Американська компанія Osprey Logistics, виробник мінності, кого автомобіля мамби з захистом від засідки, МРАБ, оголосила 8 грудня 2023 року про успішне завершення поставки 50 мамби невідомому клієнту в Африці. У повідомленні зазначено, що Osprey Logistics успішно доставила ще 50 броньованих машин мамби африканському клієнту, який використовуватиме їх для миротворчих місій. Хоча особа клієнта не була розкрита, на відео. Опублікованому в інтернеті Оспри, можна побачити, як транспортні засоби мамби тестуються ліберійськими силами, що свідчить про те, що ліберія є отримувачем поставки. Мамби є автомобілем РАБ, розробленим у Південній Африці, і виготовляється компанією «Оспри Logistics у США з 2016 року. Мамби МК 7. Це остання версія транспортного засобу, яка пропонує різні конфігурації для різних операційних потреб, таких як транспортування військ, командування та управління, швидка допомога та аварійне відновлення. Мамби МК 7 славиться високим рівнем захисту від саморобних вибухових пристроїв, ІАД, балістичних загроз, і мінавтомобіль витримав численні вибухи саморобних вибухових пристроїв. Мамби МК 7 також відзначають за його універсальність і економічну ефективність, що робить його ідеальним вибором для миротворчих, антитерористичних і повстанських місій. Цей транспортний засіб було розгорнуто в регіонах високого ризику, таких як того, Сомалі, Малі та Нігер, де він покращив оперативні можливості кількох африканських країн, включаючи Кенію та Уганду, у рамках миротворчої ініціативи АМЗУМ. На 31 березня 2021 року африканське командування Армії США Африком передало 16 мамби силам G5 Схел. Того експлуатує понад 100 мамби МК 7 які вони замовили приблизно у 2020 році. Чад також експлуатує цей тип.